Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чолові пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на коліця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, дарю літа щасливії, цьому дому й господарю. Цьому й дому господарю.